Не провалля, а будівництво метро. Михайло Лисенко, заступник міського голови Дніпра, пояснив, яма, яку назвали проваллям, насправді результат робот із будівництва метрополітену. Саме там планують зробити вихід із станції Музейна, із пам'ятником генералу Пушкіну, що в народі називають просто танк, обіцяють, все буде гаразд. Під землю він не піде, проте постамент, ймовірно, перенесуть ближче до пам'ятника слави. То есть мы посоветуемся и с архитекторами, и с представителями ветеранских организаций, со всеми жителями. Мы примем решение, то есть консолидированное, куда непосредственно. То есть я считаю, что более ему место, то есть это моя личная точка зрения, непосредственно прямо возле памятника славы. Это один из вариантов.